Оборонцям України, які зараз воюють на передовій, передали професійне кухонне обладнання. За словами волонтерів, таке підкріплення має оптимізувати процес приготування їжі та звільнити час і руки військових. Щоб приготувати на 1500 осіб, це потрібно, наверное, людей 100. Щоб це все забезпечити. Да, це не мало людей. Тобто, виходячи з цього, трудозатрати по часу хлопців, що це все будуть робити, і на більш якісному обладнанні, і на тому обладнанні, що є, на польових кухнях. Плита, посудомийка, кухонна вітрина, духова шафа, виробничі столи. Усе це допоможе не лише осучаснити умови для наших захисників, а й звільнити час для пріоритетних завдань. Гаряча їжа – це все добре, але саме головне, що це зменшує трудозатрати на приготування їжі. В людей, просто в наших бійців, появиться трошки більше часу на якусь там бойову підготовку, якусь спеціальну підготовку, що це вже більш такий автоматизований процес, це все збільшить час для виконання іменно завдань тим, що наші бійці повинні займатися. Техніку від Асоціації українців в Північній Німеччині отримали волонтери Черкаського штабу ЛАД. Визначити місце призначення допомогло Міноборони. Діаспора сама запропонувала цю кухню, ми дали готовність її прийняти. І навіть в період, коли була блокада на польському кордоні, німецька фура без проблем перетнула цей кордон. 20 грудня кухня вже була тут, розвантажилась на нашому складі. І спільно з міністерством підібрали потрібний об'єкт, який отримує цю кухню. Зараз те обладнання, яке нам презентують і нам передають, це дасть змогу нашим військовослужбовцям приготування якісної їжі, своєчасно, гарячої і смачно. Переправили вантаж коштом отриманого від міської ради Черкас гранту, розповідає волонтерка Лідія. Компанія «Люфтганза» – це авіалінії. Вони нам надали кухню, собі оновили, а нам надали цю кухню, щоб ми передали тільки для військових. Кухню сюди везли, ми дуже швидко вона сюди добралася, тому що ми її замитнили в Німеччині. Польські прикордонники не мали відношення, фура пройшла транзитом, дуже швидко перетнула кордон. Ми її тут зустріли, розвантажили і тепер перевантажуємо військовим. Ми нашою громадою міста Черкаси будемо завжди допомагати нашим волонтерам. Ви знаєте, що наших волонтерів черкаських, про них чують на теренах України, за кордоном, і в Канаді, і в Америці. Вони все роблять можливо, щоб наблизити нашу перемогу. Так що честь їм і хвала, і разом з військовими працюємо разом на єдину нашу українську мрію, на українську перемогу. Дослідити обладнання ладу допомогли фахівці Черкаського м'ясокомбінату. Першість за якістю і продуктивністю на кухні належить параконвектомату, пояснює технолог Франкт. Це вінець кулінарної машини, яка може готувати на різних рівнях різне харчування. На пару, на жару і комбіноване харчування теж. Швидкість приготування на такій кухні збільшується у 5 разів, як і швидкість обслуговування, додають представники підприємства. Як сказали військові, щоб нагодувати 1000-2000 людей, потрібно від 80 до 100 людей. Завдяки цій кухні зможемо це зробити за допомогою 20 людей. Ми безпосередньо забезпечуємо цими ж продуктовими наборами, надаємо їм свій транспорт. Як кажуть, де потрібно, ми завжди є разом з ладом. Тому також на рахунок кухні дякуємо Міністерству оборони, що сприяли цьому передачі цього обладнання від Люфтганзи. Ірина Марченко, Сергій Самотой, Служба новин телеканалу «Ільдана».